Янукович знову без адвоката. Державний захисник, наданий екс-президенту, заявив про самовідвід. Віталій Мишечик устиг взяти участь лише в кількох засіданнях. До цього інтереси екс-президента втікача представляла приватна адвокатська фірма, однак її Янукович відкликав. Віталій Мишечик, заявляючи про самовідвід, наголосив, що йому бракує професійних навичок. У цьому процесі адвокат запам'ятався гучним висловлюванням стосовно російських військ на території України. Мовляв, Путін вів їх з мирною метою. Прохання про самоусунення суд, зрештою, задовільнив. Буде призначений новий державний захисник. Від спілкування з пресою Мишечик відмовився. Просто чому відмовили? Що не склад? Чому без коментарів? Пане Віталію. Він має право на це заявити самовідвід у зв'язку з тим, що для нього дуже складна дана справа. А вже ж ми вважаємо, що це зрив процесу і направлені всі дії на затягування самого процесу.